66 незаконних обшуків, з них 56 в будинках кримських татар провели в анексованому Криму силовики окупаційної влади тільки за останні півроку. Про це заявив глава кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв. За його словами, обшуки стали практикою на півострові. Їх проводять для залякування нелояльних до дій Росії в Криму. За 6 місяців зафіксовано 98 арештів, більше 70 затримань і близько 90 допитів. Етапували до Російської Федерації 7 людей, з них 6 – представники кримсько-татарського народу. Це фігурант справи про буцімто українських диверсантів Штибліков, 2 кримсько-татарських підприємців, 4 фігурантів Бахчисарайської справи Хізбут Тахрір. Окупаційна влада почала чинити тиск на кримсько-татарську ідентичність, коли був арештований меценат Віліляєв. Він раніше фінансував розвиток кримсько-татарської культури, різні наукові дослідження.